Ексклюзив до річниці спротиву. У Кропивницькому презентували нову поштову марку – ПТН ПНХ. Церемонія спецпогашення відбулася у міському центрі надання адмінпослуг. У основі марки – малюнок популярного художника Бенксі, який той створив на руїнах будівлі в Бородянці. Загалом в обіг «Укрпошта» випустила 250 тисяч маркових аркушів. Один блок складається із 6 марок, листівки та художнього конверта. Весь аркуш коштує 180 гривень. Кожні 42 гривні з продажу підуть на відновлення навчальних закладів, які пошкодили окупанти. Поштові відділення Кіровоградщини отримали партію з 1500 маркових листів. На малюнку зображено боротьба двох дзюдоїстів. І під час цієї боротьби маленький хлопчик перемагає дорослого чоловіка, відправляючи його у нокаут. Цей малюнок є символічним для нас. Він є алегорією боротьби України з Російською Федерацією. Ми разом з вами формуємо людину-патріота, формуємо українця нових сучасних демократичних поглядів. Робимо все для того, щоб як можна швидше прискорити День Великої Перемоги. І за це велика подяка.